Ісус, слава Ісусу Христу. Ви слухаєте інформаційний випуск з Ватикану. Іти за голосом Святого Духа, який не знає кордонів, прислухаючись до кожного, хто належить до єдиного Божого люду. З такими заохоченнями Папа Франциск звернувся до вірних Римської дієцезії на початку нового 2016 року. Відродження Європи проходить через пошуну до життя кожної людини. На цьому наголосив Папа Франциск у вступі книжки «Справжня Європа. Ідентичність і місія» Йозефа Ратінгера, вислуженого Папи Венедикта XVI. Коли третім томом вибраних текстів перекладених на італійську мову. У суботу 18 вересня нас вітають отець Тимотей Коцур і сестра служебниця Юлія Короткова. У багатьох церковних спільнотах початок вересня є початком нового духовенствівського року, який у сьогоднішньому контексті збігається із початком першого етапу становити єпископів на тему синодальності, завершальної частини якого стане асамблея у Ватикані в жовтні 2023 року. Тож, зустрічаючись у суботу 18 вересня з дочерським активом Римської дієцезії, Папа Франциск присвятив свою тривалу промову.